6 червня 2023 року російські терористи підірвали Каховську ГЕС, спричинивши найбільший за десятиліття екоцид в Європі. Руйнування греблі створило велику небезпеку для цивільного населення окупованої і деокупованої території Херсонської області. В зоні підтоплення опинилися понад 80 населених пунктів, а під загрозою – життя сотень тисяч цивільних людей. Відбувається евакуація населення будь-якою ціною. Історія знає багато випадків, коли під час бойових дій окупанти підривали ГЕС, аби унеможливити наступи супротивника. І про один з таких випадків поговоримо сьогодні. Мене звати Дмитро Свідло, і давайте поговоримо про історію. Серпень 1941 року. Червона армія зазнає поразку в боротьбі з німецькими загарбниками. Згодом стає зрозуміло, що місто Запоріжжя не втримати. Червона армія не здатна витримати натиск німецьких військ. Тому радянське керівництво, і військове, і партійне, приймають рішення про відступ, і щоб якось уповільнити наступ німців, було прийнято рішення про підрив Дніпрогесу. Заздалегідь на тіло греблі було закладено 20 тонн амоналу, а вже 18 серпня, близько 20:15, працівниками НКВС було підірвано греблю. Сталін та Шапошников схвалили рішення та дозволили начальнику відділу військово-інженерного управління штабу Південного фронту Олексію Петровському та представнику Генерального штабу Червоної армії, начальнику окремого науково-дослідного військово-інженерного інституту Борису Єпову зруйнувати ГЕС. Але був один нюанс. Ніхто не попередив ані цивільне населення, ані військове керівництво про підрив. Вибух призвів до руйнації машинного залу і припинення енергопостачання, внаслідок чого була паралізована діяльність промислових підприємств міста. Внаслідок вибуху в греблі виникла велика пробоїна завдовжки 175 метрів та 21 метр заввишки, через яку ринула майже 6-метрова хвиля, яка фактично змила все на своєму шляху. Виникли жертви як серед цивільного населення, так і серед червоноармійців та навіть німців. Але більш за все від раптової повені постраждало саме цивільне населення. Пізніше контррозвідка заарештувала виконавців підриву через недбале ставлення, але згодом їх відпустили, коли в справу втрутилося військове керівництво. В підсумку число жертв повені оцінюється від 20 тисяч до 100 тисяч осіб. При цьому загиблих серед німців було 1500. Але точної інформації щодо загиблих немає. Відомо тільки те, що, безперечно, частина військових та цивільних загинула. Варто зазначити, що підрив ГЕС уповільнив німецькі війська, і вони окупували Запоріжжя тільки на початку жовтня. Але підрив аж ніяк не унеможливив наступ німців. З самого початку в Кремлі все пішло не так. В документах 274-ї стрілецької дивізії згадується, що після підриву підрозділи дивізії ще продовжували утримувати острів Хортиця. А вже після того, як ворог оволодів Дніпром та Запоріжжям, гребля була відбудована. Вже після завершення ремонтно-відновлювальних робіт 31 грудня 1942 року, вже у січні 1943 року було почато виробництво електроенергії. Але вже восени того ж 1943 року в ході відступальних дій німці зруйнували греблю. Хоча наслідки після цього підриву не були такими катастрофічними, як в перший раз. Відновили заново Дніпрогес вже коли Друга світова добігала кінця, а остаточно вона була відновлена на початку 50-х років. Сьогодні вже російські терористи здійснили черговий геноцид проти українців. Причиною таких дій, скоріш за все, став несамовитий страх окупантів
перед контрнаступом українських військ. И про Крым, конечно, особо тревожно. Андрей Викторович, тревожно. Тревожно. Широким фронтом пойдут, разгромят то ли до Крыма, то ли до Москвы, то ли вообще неизвестно куда. Вони припустилися тієї ж помилки, що й радянське керівництво в часи Другої світової війни. Про вибух на Каховський ГЕС не були попереджені також і російські війська. Через це водою було затоплено їхні оборонні позиції. Росіяни радіють черговим смертям та стражданням українців. Але вони не розуміють, що будь-яке зло буде згодом покаране. І це показує нам історія. З вами був Дмитро Свідло. Бережіть себе, своїх близьких та не забувайте про історію. Бо все, що здається нам чимось новим, давно забуте старе, про яке ми маємо пам'ятати.